Вінниці арештували бізнес російського олігарха. Вербував вінничан до співпраці. Правоохоронці оголосили у розшук українця, керівника російської громадської організації. Тактичні аптечки для захисників передали поляки. Допомогу привезли в автобусах, які країна-сусідка подарувала нашому місту. На вінницьку компанію з виготовлення побутової хімії накладено арешт. Її власником є російський олігарх, представник політичної партії «Єдина Росія». Топ-менеджмент підприємства після повномасштабного російського вторгнення намагався приховати від націоналізації товари і вивести з України активи в інтересах російського власника. Завдяки втручанню Служби безпеки України схему було викрито і зупинено. В управління держави перейшли корпоративні права у вигляді 100% статутного капіталу компанії у розмірі понад 1,5 мільярда гривень, а також готова продукція та сировина на складах вартістю понад 500 000 гривень. Досудове розслідування триває. Про це Суспільному розповів речник СБУ в області Денис Закаблук. За кожним з цих напрямків є відповідальна особа. Тобто це є посадові особи, які ведуть облік цих товарно-матеріальних цінностей, і вони їх контролюють, їх переміщення. Звичайно, особи встановлені за тими статтями, по яким йдеться кримінальне провадження, підозр цим посадовим особам не оголошено, тривають слідчі дії. До 15 років в'язниці за державну зраду загрожує 39-річному громадянину України, керівнику однієї з російських громадських організацій. Про це Суспільному розповів речник обласного управління Служби безпеки України Денис Закаблук. Наразі чоловік у розшуку. Вербував проросійсько налаштованих вінничан. Пропонував за винагороду надати фото та відео наслідків ракетного удару по військових об'єктах Вінниччини і розташування систем протиповітряної оборони Збройних сил України, каже Закаблук. Зловмисник зв'язався з вінничанином, яким був знайомий вже кілька років, і чітко відпрацював йому завдання, в якому заголосив про необхідність виїзду на місце в один із районів Вінниччини для фіксації наслідки ракетно-бомбового удару, завданого по військовому об'єкту. Він мав зафіксувати це фото-відео, провести фото-відеофіксацію та доповісти про наявність навколо військового об'єкту з військовослужбовців Збройних сил України, бронетехніки та засобів протиповітряної оборони. Від кримінальної відповідальності вінничанина звільнили, бо необхідної інформації ворогу все ж не надав. Відповідне рішення Вінницький міський суд виніс іще у травні. Ми беремо 4 яйця, розбиваємо в миску. Влад Шевчук у цій компанії найстарший. До себе додому він вже вкотре запрошує друзів. Сьогодні в четверте печуть печиво. Хлопці на замішування тіста. Додаємо цукор, додаває 250 грам. Добавити 280 грам муки. Артем у цій компанії найменший помічник. Каже, робить це, бо хоче бути корисним захисникам. Щоб купляти... Хай купляють люди і для воєнних гроші збирати. До процесу залучають і дівчат. Їм Влад доручає викласти печиво на деко. Показує, як це робити. Тако з горкою трошки викладаєте. Кладете і цією ложкою. Ось так. Форму ви не придаєте, вона сама візьметься. Чи дивно додавати ще ізюм, таке сухофрукти всякі, мілкі, нарізати і додаєте. Далі печиво несуть у духовку. Пекти печиво онук із друзями почав місяць тому, розповідає Алла Кочмар. Прийшла з роботи, нема дітей. Кажу, ну де ж це вони? А вони продають. Приходжу додому, вони розказують, що печиво печуть, букети роблять. Хто що зміг, те своїми руками робив. Це їхня ініціатива повністю. Найбільше, каже жінка, вразив найменший онук, 5-річний Артемко. Він каже, бабуся, я тобі всі гроші віддам, тільки віддай, щоб ракети не літали. Бабусині слова підтверджує і онук. Хотів купити щось, збирав, коли не було війни, а тепер і війна, тепер хочу віддати солдатам. Поки спілкувалися, печиво вже спеклося. Легенько потрібно виймати, піднести.
Коробки вони не знають. Із приготовленим вирушають на ринок. Із собою беруть ще квіти, браслети та обручі. Сьогодні торгують на одній із центральних вулиць Хмільника біля магазину. Підходьте, купуйте печиво домашнє. Всі кошти на ЗСУ. За кожен товар правлять по 20 гривень. Перехожі дають і по 100, кажуть, такі діти розчулюють до сліз. Хлопці молодці, допомагають нашій армії. Хто цим може, люди скидаються. Дуже приємно це бачити. Дорослі стараються по-своєму, вони стараються якусь свою частиночку також віддати за цей наш мир в країні. Та хочуть жити під мирним небом і щасливі дитинство мати. А це місцевий волонтер Микола Михальнюк. Сьогодні разом із двома товаришами чоловік вирушає на Полісся. Вже запакували автівку усіляким крамом, який замовляли оборонці. На схід, каже, їздить з 2014 року. Останніх півроку практично двічі на тиждень. Команда волонтерів Хмільника виїжджає на Полісся, де стоять наші хлопці, захищають Київську область з тієї сторони. Переді продукти харчування, зовсім все важке. Далі йде вода, іде консервація домашня, картопля, згущене молоко, все, правда, люди виготовляють самі. І далі вже те, що необхідно було для хлопців. Бігбени, пленка і все остальне. Нас часто питають, де ви кошти берете. Ми є народні волонтери сьогодні. У нас меценати – це народ, які дають вже на протязі 14 років нам допомогу. Зустріли на ринку, дають кошти. Зустріли в церкві, дають кошти. Зустріли на дорозі, дають кошти. Ми ці кошти маємо можливості виїжджати до хлопців, вести допомогу. Саме цим волонтерам діти і вирішують передати вторговані гроші. За три тижні, каже Влад Шевчук, зібрали 10,5 тисяч гривень. Передаємо вам ці кошти на волонтерство. Ми там ще листи, ми їм написали і малюнок. Що їх написали? Як ви збирали? Щирі побажання. Збирали гроші, аби наблизити перемогу, каже Влад. Все почалося з букетів. Ми йшли туди в поле, тако за будків, і там рвали по путі ромашки всякі. Ще ми рвали в мене вдома, Ілля мама нам давала деякі. Продавали мед, мій дідусь в нього пасіка, печиво пекла моя тітя. Ще пекли ми булочки, пекла бабушка і його теж бабушка. Своя мотивація і у Вероніки. Вона з родиною півроку тому переїхала з Херсонщини. Ми приїхали, тому що в нас в Херсоні окупували наше село, і ми виїхали сюди, в Хмільник. Нам дуже тут сподобалося, нам дали дім, де ми живемо тепер. Нам дуже тут подобається, тільки ми все одно чекаємо, коли закінчиться війна, і ми поїдемо додому. Отримані від дітей гроші витратять на інструменти для військових, каже волонтер Микола Михальнюк. На закупи підуть разом, аби ті бачили, на що їх витратять. Ми закупимо засоби для копання, це лопати, це кирки, які сьогодні на осінь необхідно для воїнів. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина. Протиопікові наліпки, кровоспинні засоби, перманентні маркери, турнікети, термоковдри, пластирі, антисептики, набори компресів, рукавиці. Усе це українським захисникам передали поляки. Гумвантаж надійшов до Вінниці учора. Його провезли в подарованих Вінниці автобусах «Соларіс». Тактичні аптечки для бійців Збройних сил України придбав маршал Свинтокшиського воєводства Анджей Бентковський. Цими вихідними їх доставлять на різні напрямки фронту. Два автобуси фірми «Соляріс» передало Вінниці польське місто побратим Кельце. Це 12-метрові низькополі машини 2008 року випуску. Вони зручні в експлуатації і розраховані на сотню пасажирів, розповідає директор Вінницької транспортної компанії Михайло Луценко. Враховуючи на свою потужність, нього потужність 12,8 кВт, або якщо перевести, це майже 300 кінських сил, вони досить, скажімо, хороші йдуть на підйом, рушають з місця. Вони різкіші, більш приємніші. Автобус певний час експлуатується, і в нього сьогодні немає значних таких там корозії, порушень геометрії, як ми говоримо, і так далі. Це ще раз говорить, що продукція якісна, і вона відповідно ще буде ходити і в нас також не один рік.
З Кельця до Вінниці за кермом одного з солярісів їхав Олексій Бондарчук. Суспільному розповідає, у дорозі був майже 12 годин. Автобус комфортний і зручний в управлінні. По дорозі ніяких нюансів по ній не виникло. М'які вони, мають плавний хід. Вони не динамічні, але вони є доволі такими стабільними, тобто вони є витривалими, комфортними. Дуже зручна є панель, тому що кожна дверь, по-перше, контролюється окремо і є загальний орган керування, який дозволяє заблокувати, розблокувати. На всіх дверях змонтовані датчики, які не дозволяють затиснути пасажира або, наприклад, відкрити двері під час руху. Тобто дана машина поки не рушить з місця, двері, поки, верніше, не закриються двері, вона не рушить з місця. І так само вона не відкриє двері, поки до кінця не зупиниться. Показує, які ще особливості має польський транспорт. Він обладнаний батареями на плюс. Для комфортного зимою плюс додатковими пічками на дому. Великі вікна, електричні люки, повна вентиляція і витяжка. Ну, також він обладнаний системою відеоспостереження і всіма тими необхідними пристроями, які потрібні пасажирам. Автобуси, які передало Вінниці місто-побратим, були вщент заповнені гуманітаркою, каже міський голова Сергій Моргунов. Це і медикаменти, і ліжка для медичних закладів, це і одежа, це продукти харчування. Ну, спектр достатньо великий. Також перед відправкою у автобусах перевірили двигун та ходову, каже Павло Яблонський, секретар міської ради. Вони на пневмоподвіски, вони повністю обслуговані, проведений капітальний ремонт. І хлопці кажуть, що як мінімум 3 роки вони зможуть відходити по вулицям нашого міста без ремонту. Наразі транспортна компанія вивчає, на які маршрути вийдуть автобуси, поки розглядають приміські рейси. Дар'я Кресовська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця. Рятувальники Вінниччини загасили тентове накриття самоскида. Пожежа виникла під час вивантажування відсіву. Водій самоскида причепом зачепив лінію електропередач. Через коротке замикання у машини повистрілювали колеса. Сталося це сьогодні по обіді при виїзді з Вінниці на Хмельницькому шосе. Рятувальникам водій сказав, що не побачив лінію електропередач, розповів Суспільному речник служби порятунку Олександр Кутовий. Сам водій не травмувався. Від 340 до 1360 гривень штрафу сплатять палії сухостою у Вінниці. За словами начальника муніципальної варти Віталія Чигура, до відповідальності притягуватимуть, навіть якщо інспектори зафіксують залишки згарища. Зараз приватний сектор Вінниці патрулюють 4 мобільні групи. Рейди проводять щотижня, каже Чигур. Марія Грицько сідає за фортепіано і виконує уривок музичного твору, з яким перемогла на міжнародному фестивалі-конкурсі «Київські каштани». У другій музичній школі по класу фортепіано Марія займається 9 років. Цьогоріч перейшла до 7 класу. Каже, музикою цікавиться з дитинства. Це вже для мене як частина життя. Взагалі, навкруги мене завжди оточує музика. Цього літа через повномасштабне вторгнення Росії в Україну музичні конкурси проходили онлайн, розповідає дівчина. Тож програму треба було знати досконало. Відео з виконанням твору надіслали на розгляд журі. Достатньо багато зусиль, доволі приклала. Дуже багато було репетицій, уроків, незліченна просто кількість. Лауреатом першої премії Марія стала і у всеукраїнському конкурсі «Країна Кобзаря», говорить її викладачка по класу фортепіано Людмила Колебошина. З Марією займається лише рік. Втім, каже викладачка, учениця дуже старанна. Участь у конкурсах додають мотивації її вихованцям. Це як реалізація себе, своїх досягнень. Для них це дуже важливо. Такі діти, які талановиті, вони це полюбляють і сцену відчувають і прагнуть для когось виконувати. Мама Марії Наталя виховує 5 дітей. Розповідає, всі її діти навчаються в музичній школі, адже музика надихає та допомагає опанувати себе в складних життєвих обставинах, каже жінка.
спів, музика дійсно, вона ж, ну якби це розмова з якимись вищими силами. Вона допомагає в найскрутніших ситуаціях тримати себе в руках, не впасти у відчай. А ще, каже Наталя, треба дослухатися до потреб своїх дітей і все, що їх цікавить, робити разом. В цій родині разом співають. Чорноморець, матінко, чорноморець, вивів мене босою на стали переможницями музичних онлайн-конкурсів вінничанки Світлана і Катерина, дівчата – учасниці зразкового ансамблю домбристів «Дзвінки, струни, домбри». Навчаються в другій музичній школі. Вони взяли участь в міжнародному конкурсі «Talent of the World» і посіли перші місця. Перемогли домбристки і у всеукраїнському конкурсі «Обдаровані». За перемогу в конкурсі «Обдаровані» переможниці отримали грошову премію 1000 гривень. Їх вирішили витратити на потреби ЗСУ, розповідає викладачка Валентина Піскова. Коли вона отримала ці кошти, вона закупила продукти, і ми зробили смаколики, пекли. І машиною ми загрузили ці продукти, і вони були доставлені якраз до Дня Незалежності. Наразі дівчата готуються до всеукраїнського конкурсу «Барви Полтави», який відбудеться у листопаді. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 473 прізвища. Суботу, 3 вересня, впродовж усього дня небо буде вкрите хмарами. Вдень стовпчики термометрів фіксуватимуть 15 градусів вище нуля. Вночі температура знизиться до позначки плюс 10 градусів за Цельсієм. 4 вересня неділі буде хмарно з проясненням без опадів. 19 градусів тепла вдень, вночі до плюс 9. У понеділок, 5 вересня, буде хмарно, без опадів, вдень плюс 20 градусів, вночі 11 тепла.